суходолу, а очевидно, що через море він був евакуйований в Російську Федерацію. Тим більше ви знаєте, що Крем Дмитрівського посла. Очевидно, що Росія буде серйозно грати по Харкові Януковича. Ще запитаю, що проводять нове жодно чи утро? Нове жодно? Певно, це буде зранку. Сьогодні ще тривають консультації, але часу є дуже мало, і воно все відбувається в дуже швидких темпах. Єдине, що можу поінформувати, що новий уряд буде мати в своєму складі багато представників громадськості, активістів Майдану. Думаю, що вже зранку ви зможете побачити новий уряд у Сирії. Які помоці очікуєте від Унії Європейської? Для нас дуже важливо вже не тільки заяви про підтримку, не тільки засудження насильства, яке було в Україні. Для нас зараз дуже важливо навіть не санкції, тому що ми очікували на них трошки раніше. Хоча санкції – це теж важливо, їх треба дотискувати, їх треба доводити, ніхто не повинен бути не покараний. Але зараз для нас питання номер один – це є матеріально-фінансова допомога. Скарбниця по складу. Звичайно, для нас воно так само набагато більше, ніж просто золота медаль. Вітаю вас ще. Дякую. А вона польський? Поляки взагалі